Іванку Трамп, доньку і за сумісництвом радника американського президента звинуватили в розголошенні державних таємниць. Мовляв, вона для офіційного листування використовувала особисту електронну пошту. Кому писала перша дочка Америки та чим це загрожує країні? З Вашингтона Дмитро Онопченко. І якщо довкола її батька чи не щодня медійні скандали, то робота в Білому домі Іванки Трамп за останні 2 роки не давала пресі приводу для гучних публікацій. І ось він з'явився. Перші телеканали Америки помітили це повідомлення титрами «Гаряча новина». Іванка Трамп торік надіслала сотні імейлів співробітникам Білого дому, урядовцям і своїм помічникам, використовуючи особисту електронну пошту. Це сотні повідомлень з особистого аккаунта, і безліч з них порушують федеральні закони і правила. Компромат розкопала газета «Washington Post». З'ясувала, листування – це справді доведений факт. До того ж, не із захищеного урядового сервера, як вимагають правила, а з особистого. Попри те, що дочці президента вже надали офіційний імейл Білого дому, але вона його не використовувала. Справа в тому, що у Сполучених Штатах у державних структурах електронну пошту давно вже прирівняли до офіційної, тобто до паперового листування. Всі до єдиного повідомлення чиновники мають зберігати, не видаляти і після відставки здати в архів. Все, що надіслано з офіційної електронної адреси, тобі більше не належить. Тому користуватися приватною поштою дійсно зручніше, але проти правил. Юристи Іванки заявили, президентська донька використовувала особисту пошту тільки до того моменту, поки їй не пояснили правила. І писала переважно про справи не державні, а сімейні. Але скандал гучний з огляду на те, що саме за цей самий вчинок – використання особистого імейла для службового листування – Дональд Трамп прилюдно обіцяв посадити за грати свою конкурентку на виборах Хіларі Клінтон. Якщо я виграю, то накажу генпрокуророві призначити спецпрокурора, щоб розібратися із вашою справою. Добре, що хтось із характером, як у Дональда Трампа, не відповідає за законність у нашій країні. Тому що ти опинишся у в'язниці. Для Дональда Трампа ситуація вкрай неприємна. Адже це прекрасний привід звинуватити його у подвійних стандартах. Мовляв, ворогам закон, родині ласка. І його команда зараз вирішує, яку стратегію обрати. І все зараз залежить від того, що саме писала Іванка колегам. Якщо це буденні дрібниці, то скандал швидко вщухне. Якщо ж державна таємниця або службова інформація, то за розслідування візьметься Конгрес, де демократи зараз відвоювали собі більшість у Палаті представників. А це вже серйозно. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».